продовжують святкувати День Незалежності. Учора його відзначали парадом вишиванок, хто захоче подивитися ось по цій ссилці. А сьогодні його відзначають разом з гуртами S-Class та Почі Біт. Отож, давайте дивитися, чим сьогодні будуть нас лай! Подивимося, що підготувала міська влада для кобилячан. Вітаємо жителів міста Кобиляки і всю Україну з таким великим святом, святом Дня Незалежності. Бажаємо їй процвітання, благополуччя, мирного неба. Вітаємо всіх кобилячан з Днем Незалежності. Бажаємо нашому місту процвітання. Шановні кобилячани та гості міста, вітаємо вас з Днем Незалежності. Бажаємо вам всього самого найкращого. Головне – здоров'я, натхнення і мирного неба над головою. Саме головне. Ми недавно прийшли, але нам дуже сподобався концерт. Дуже хороша група, все дуже класно, весело, дуже круто. Порева! Ти і я, очі різні і не похожі є. Дві дороги, два різних путі. Ти і я. Особисто я можу сказати щодо групи, яка ще й не виступала. Це було дуже, дуже драйвово і дуже майстерно. Я дуже задоволений концертом. Зараз послухаємо, як кобилячан привітає міський голова Олександр Копелець. Він говорить по телефону. Привітаєте, кобилячан? Не хочу, не вітатиме. Приємно, звісно. І це взагалі такої ситуації давно не було. Лучше б так було частіше. І такі концерти, що були часто.